Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Провенор Форте біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Влада Ізраїлю ще не вирішила, як відповісти Ірану на масовану атаку балістичними ракетами. Про це заявив президент Сполучених Штатів Джо Байден. Порадив ізраїльським партнерам не завдавати ударів по нафтових об'єктах Ірану. Раніше американський лідер повідомляв, що такі удари обговорюються. Водночас кандидат в президенти США Дональд Трамп заявив, що Ізраїль має вдарити по ядерних об'єктах Ірану. Тим часом ізраїльські військові продовжують свою операцію у Лівані, повідомляються про нові вибухи у його столиці Бейруті. Перед тим, як вони пролунали, ізраїльська армія попередила мирних мешканців про необхідність евакуюватися. Полює Ізраїль і на членів ліванського терористичного групування Хезбола. За майже тиждень операції ліквідували їх вже 250, зокрема, і 20 командирів. Також на півдні Лівану триває сухопутна операція ізраїльської армії.